Ми знаходимося в селі Звенігород, Львівська область. Нас запросили сюди на день села. Історичний вернісаж. Виїхали дівчата показати свої роботи. Але це дуже цікаве село, і ми робимо на себе вже екскурсію. Підходимо до стели. Звенигород 1987-1987. Так, богатирь. Скільки ж метрів? А? 3-5? Не 5 десь. Так, дуже красиво.